Вітаю, друзі! Запрошую вас до спільної творчості і пропоную попрацювати сьогодні з акварельними олівцями та акварельними фарбами. У нас буде сьогодні така робота поєднання. Ми будемо працювати і олівчиками, і фарбами. І намалюємо весняний акварельний скетч, весняні підсніжники. Я підготувала акварельний папір. У мене ось такий папір для акварелі торгової фірми Санті. Акварельні фарби. Акварельні фарби Роса, Роса Стадіо. Набір такий на 16 кольорів. Тут оптимальні основні відтіночки є, і нам їх повністю вистачить для роботи. Палітра. У мене ось така керамічна мисочка. Може бути палітра будь-яка, пластикова, керамічна. Ну, мені в роботі дуже зручно працювати саме з ось такою палітрою. І сьогодні ми будемо працювати з акварельними олівчиками. Будемо поєднувати акварельні фарби та акварельні олівці. Ось такий набірчик в мене на 24 відтінки теж фірми Санті торгової марки. І олівчики я вже підготувала ті відтінки, які мені будуть потрібні сьогодні в роботі. Та пензлики. Пензлики нам будуть потрібні сьогодні. Ось такий тонкий та плоский. Ось такі пензлики ми будемо використовувати в сьогоднішній нашій роботі. Також потрібна серветка для того, щоб зайву вологу витирати, та простий олівчик для того, щоб композицію детально спочатку зобразити. Розпочинаємо! Для початку, за допомогою простого олівця, я зображу квіткову композицію, наші підсніжники, закомпоную на папері. Я буду робити це так сильніше. Вам раджу робити промальовочку цих всіх деталей дуже-дуже легенько. Я працюю трішки сильніше, щоб на камері було краще видно. І ще акварельний папір з однієї сторони має таку рихлу фактуру, з іншої – гладеньку. Ми використовуємо для роботи рихлу фактуру. Так, розпочинаємо. От основна квіточка. Бачите, перш ніж переходити до деталей, я промальовую такими великими плямами. Шукаю ось композицію, як воно буде знаходитись. Основні плями, основні мої квіточки. Так. І тоді, коли я вже розташувала основну композицію, далі можна переходити до побудови пелюсточок. Дуже добре, коли ви працюєте з квітами, використовувати або натуру, живі квіти, на які ви можете подивитися, роздивитися гарненько, або ж фотографії, для того, щоб ви могли краще побачити, як будується, як побудована сама пелюсточка, які методи з'єднання пелюсточки, ось, і яка форма, щоб ось детально промалювати, потрібно такі речі гарненько вивчити. Так, це буде основна квіточка. Тут позаду буде видно і ще одну квіточку підсніжника. Так, вона може бути така більш розкрита. Так, і третя, хай буде таким бутончиком. Бутончиком, який ще до кінця не розкриється. Нагадую, що я малюю більш яскраво. Сильно надавлюю на олівчик. Для того, щоб вам гарно було видно на самому малюночку. А ви працюєте тонесенько і легенько.
і самі стебельцятка наших підсніжничків. Так, тут буде йти ще один. І листячко. Листя в підсніжника має таку дуже гарну впізнавану форму. І ми ці листочки, кілька листочків теж покажемо. Біля самого стебельця буде теж іти листочок. Ось така композиція. Так? Ось з рисунком ми закінчили. Далі будемо приступати до роботи з акварельними олівчиками та до промальовки акварельними фарбами. Зайві лінії можна стерти за допомогою гумки старачки або за допомогою клячки, щоб нам не заважало. Ну, взагалі я люблю працювати, коли сам рисунок, ескіз виконаний дуже-дуже легесенько, ледь помітними лініями. Тоді олівчик, пігмент цього олівця не буде заважати в роботі. Але в даному випадку, оскільки я працюю з відео, щоб вам було краще видно, ось таким чином промальовую сильніше. Тепер олівчики. Що нам дають кольорові олівці? Вони мають таку більш яскравішу структуру, ніж звичайні олівці кольорові. І з ними можна, по-перше, гарненько працювати, поєднувати між собою різні відтінки, краще, ніж з акварельними фарбами. В кого ще немає стільки такого досвіду в акварельних фарбах, з олівчиками простіше працювати. Вони так не розтікаються, на відміну від фарб, не висихають дуже швидко. І з ними можна гарненько набирати форму, продумати, де яка пелюсточка буде мати які відтінки. Можна поєднувати між собою різні олівчики. І раджу вам олівці наносити по формі пелюсточки. І, бачите, можна одразу змішувати. Так? Визначимо, з якої сторони на наші пелюсточки буде падати світло. В даному випадку світло буде йти з цієї сторони. А це означає, що тіньові частинки ми можемо сміливо замалювати акварельними олівчиками. Ось так, залишаючи світлі діляночки незамальовані і створюючи об'єм наших пелюсточок. Нам потрібно показати, що вони мають такий об'єм красивий. І пелюсточки, що знаходяться позаду, гарненько потрібно заховати на задній план, щоб передні пелюсточки наші максимально вийшли на передній план. Ось таким чином замальовуємо, працюємо з олівчиками. Так, десь можна ще додати фіолетовий і кладемо всі наші штрихи по формі пелюсточки. Є. Так. І так само верх підсніжника, він має теж форму
опуклу, круглу, він не плоский. І нам потрібно показати ось цю от круглу поверхню, не забуваючи напрямок, звідки падає світло. Ось таким чином. Акварельні олівці насичені. Це, по суті, акварельний пігмент тільки в дерев'яній такій оправі олівця. І з ним можна працювати майже так само, як з акварельними фарбами. Змочуючи водичкою, ми будемо пробувати. Додамо іще тіні на тіньові місця нашої. Можна промалювати стебельцятка, теж пам'ятаючи, з якої сторони падає світло і які діляночки в нас будуть саме більше освітлені. Так. Додамо ще темніший, але не біля самого краю. Біля краю наших пелюсточок ми залишаємо білі місця. Для чого це робиться? Для того, щоб передати світло, що наші пелюсточки, вони, на них падає весняне, уже таке яскраве, красиве світло. Тому місця, які в нас мають бути світлими, ми залишаємо незамальованими ні олівцями, ні в подальшому фарбами теж. Ось так. Те, що знаходиться в тіні, замальовуємо і нові місця, тіньові діляночки. Ось такий легесенький рисуночок ми промалюємо. І далі будемо працювати уже за допомогою акварельної фарби. Так, десь можна додати чіткості лінії. Ось, акварельними олівцями можна працювати як з початку роботи, так і вже в... По готовій картині, яка вже буде намальована фарбами, теж можна працювати за допомогою акварельних олівчиків. Тепер я хочу зробити фон. Для цього набираю водички на палітри та додаю ультрамарин, такий синій холодний колір. Для того, щоб відтіночок став темніший, мені потрібно брати більше пігменту, менше водички. Якщо я навпаки хочу, щоб він був світлий в акварелі, ми не додаємо білу фарбу, ми додаємо водичку. Ось таким чином я намішала, замісила відтіночок. І чистим пензликом, абсолютно чистеньким, змочую папір біля моєї квіточки. Ось так. Змочила. Але акуратненько, охайно. Стараємось не залізти ні на пелюсточки квітки, ні на зелень. Так, є. І додаю тоді ось так. Синій відтіночок. Бачите, у нас буде такий плавний, гарненький перехід, і не буде такої чіткої лінії, де закінчується наша картина. Буде ніби так, така от розмивочка, дуже ніжненька і акуратненька. А якщо мені потрібно додати більше контрасту біля самої квіточки, ось, додаю. Так. А край залишиться в нас дуже ніжненький
і гарненький. І максимальненько, акуратно біля пелюсточок теж залишаємо білі місця. Це створить ефект світла, ефект такої сонячної яскравої, сонячного яскравого освітлення. І трішечки додаю сепії та ультрамарину, створюючи холодненький відтінок. Ось для контрасту, щоб мої для контрасту. І продовжую замальовувати місця між пелюсточками та між травинками. Чим мені подобаються такі пензлики, якщо працювати самим кінчиком, можна дуже обережненько, гарненько зробити тоненькі лінії. Якщо сильніше надавлювати, ми працюємо з більшою частиною. Ось. І можна такий от ефект розмитості додавати на фоні. Так, і знову переходжу до чистої водички, змочуючи фон і максимально акуратно, охайно біля самої квіточки. Так. Ультрамарин. Чому працюю з палітрою? Якщо брати одразу з фарб, ми не можемо контролювати насиченість відтінків. А на палітрі ми можемо вже намішати такий по яскравості, по насиченості колір, як нам потрібний. Ось і такими невеличкими рваними лініями створюємо ефект розмитості заднього плану. Трішечки сепії, тому що тут в мене така холодні відтіночки. Ось так. Промальовуємо. І трішки теж з цієї сторони додам для того, щоб виділити наші підсніжники. Ось так, біля самих-самих квіточок. І ось цією капелькою водички можна контролювати якісь яскраві моменти, де вони в нас будуть, самі яскравенькі такі. Ось. Так, а які будуть взагалі майже прозорі, ледь-ледь помітні. Так. Залишилася ще ділянка знизу. Я почала одразу малювати фарбами, але мені потрібен розмитий край. Це означає, що я буду працювати за допомогою
чистої водички. І дуже-дуже легенько. Старайтеся не сильно не шурувати по акварельному папері для того, щоб не пошкодити фактуру самого паперу. Ось, бачите? І тоді повертаюся до розмитості. Настільки, наскільки мені це потрібно. Так. І десь знизу потрібно ще створити ефект снігу, що наші підсніжники в снігу стоять, теж за допомогою сепії та ультрамарину, по-перше, таку тіньову частинку біля самих травинок, а по-друге, такий легкий натяк, що там десь уже сніжок наш тане, видно землю, і вже наближається довгоочікувана весна. Ось таким чином ми промалювали наш фон. Якщо дуже яскраві місця вийшли, ми знову ж таки за допомогою мокрого пензлика можемо акуратненько розмити. Якщо саме задом стоїть, зробити плавний перехід. Можна залишати чіткий. Це я просто показую варіанти, що ми можемо робити за допомогою акварельних фарб. Ось такий вигляд має наша робота на даний момент. Тепер мені хочеться пропрацювати ще більше квіточки. Саме ті речі, які ми робили за допомогою акварельних олівців. Тут дуже важливо відчути, який пензлик має бути. Це має бути не сухий пензлик, але з нього не має капати водичка. Він має бути такий ледь-ледь пологий. І тоді ми можемо акуратненько попрацювати саме з пелюсточками. За допомогою олівчиків ми нанесли відтінки, які нам потрібні, а зараз легесенько, змочуючи наш папір легка-легка вологим пензликом, ми додаємо ще більшого такого ефекту акварелі. В мене на роботі дуже чітко видно простий олівчик, тому що я яскравіше малювала, щоб гарно було видно на відео. На ваших роботах цього олівчика не буде так помітно, і робота буде ще більш акварельна, легка, без такого чіткого графітного краю. Ось так. Промальовуємо наші пелюсточки. Можна десь залишати повністю акварельний олівчик. Можна погратися, додаючи ось такі об'ємчики. Акварельні олівці дозволяють довше працювати з акварельним папером, довше погратися, позмішувати відтінки. Ось. Для того, щоб створити ось такі ефекти. І ми абсолютно спокійно можемо додавати і акварельні фарби до олівців. Тобто нам потрібні, де ми хочемо створити якісь додаткові акценти, акварельні фарби та акварельні олівчики, дуже гарно між собою поєднуються та дружать. Ось так. І нам залишилось іще пропрацювати зелень. Так, тепер попрацюємо з зеленню. Теж злегка мокрий пензлик, злегка вологий. І я все так же не доходжу
так як і раніше, до самих країв, для того, щоб краї наших пелюсточок залишалися яскраво білими для створення такого ефекту сонячного світла. Бачите? І акуратненько змочую, уточнюю там, де мені то потрібно. Мені подобаються насичені яскраві відтінки акварельних олівців, але саме в листі підсніжника мені хочеться додати такої сріблястості, блакитності. В листі підсніжників є такий відтінок блакитного, і я візьму саме блакитний теплий відтіночок. І теж трішечки пододаю, можливо, занадто яскравий, додам сепію для того, щоб зробити його таким більш природнім і не таким яскравим. І не буду додавати повністю на всі пелюсточки, а тільки на деякі для того, щоб відтінити. Так, і додати якихось таких акцентів нашій роботі. Наприклад, тут мені здається, він занадто темний. За допомогою серветочки раз, забрали. Все, поки робота в нас свіжа, мокра, ми можемо працювати з такими всіма нюансами і звичайно, якщо в хорошій якості папір, тому що якщо папір буде не дуже високої якості, вже таких ефектів досягти буде дуже важко. Ось такі. Хочеться ще додати трішки акценту саме на землю. Для цього беру сепію та ультрамарин. І біля самих, ось так, де в нас знизу має бути земелька, додаю ось такої яскравості. Так, сніжок де-не-де в нас підростає і утворюється ось такі детальки. Можемо також просто за допомогою ультрамарину і ще додати ось такої тіньової частини для більшої реалістичності. Наш весняний скетч, наша весняна робота завершена. Ось такі підсніжники ми з вами сьогодні намалювали. Надіюсь, що мій урок був для вас цікавим та корисним. Підписуйтесь на мій канал і до наступних зустрічей!